Нові книги української та світової літератури сьогодні передали Національній гвардії. Сам захід відбувся у рамках меморандуму, який заклад підписав з харківськими видавництвами. Відтак, 4 рази на рік у бібліотеках з'являються різні книги. Серед них фантастика, детективи, проза, історична та документальна література. Радник командуючого НГУ Дмитро Брук запевняє, що це перша в Україні така ініціатива і дуже важливо, аби курсанти та бійці отримували нові знання. Задля чого ми це робили? Задля того, щоб хлопці, строковики та курсанти, по-перше, мали можливість відвідувати театри, музеї, мали можливість читати, знаєте, не ту літературу, яку надають там супер-пупер патріотичну, яка стоїть і її не читають, а читати те, що вони хочуть читати, читати українською мовою. Так, це детективи, це фантастика, але це і сучасна українська та світова проза, яка, як кажуть у молоді, в тренді. Раніше у бібліотеках були здебільшого старі та радянські книги, зізнається курсантка Софія. Дівчина з дитинства любить читати, тому дуже зраділа, що з'явиться багато нових книг, особливо українських авторів. До початку програми та підписання меморандуму були радянські книжки. Це була в більшості класика світова, але сам факт, що книга вона стара, її вже полапали курсанти як і радянського часу, так і курсанти, які були тут, коли це була Академія внутрішніх військ. Ну, воно не дуже приємно, а зараз ти береш цю книгу, ти розумієш, що це вже нова сторінка в історії Академії. Також з Харкова передадуть 2000 екземплярів дитячої та навчальної літератури в сіру зону. До Нового року книги мають подарувати багатодітним сім'ям, школам, дитячим садочкам і будинкам. Загалом за рік роботи меморандуму видавництва міста передали гвардійцям понад 1200 примірників нових книг. А жителям Луганської та Донецької областей вдалося відправити понад 4000. Видавництва обіцяють продовжувати співпрацю і просувати українську літературу. Віталій Залевський, Владислав Самойлов, агентство телевидения «Новості».